далі поговоримо про ситуацію, до якої вчора була прикута наша увага і яка відбувалася в одному з судів Києва. Адвокат Ігоря Гуменюка сумнівається, що його підзахисний міг підірвати себе сам. Гуменюк більше 7 років просидів у СІЗО і просив, щоб його відпустили воювати, каже адвокат. Звідки в нього взялася вибухівка і як він її приніс до суду, з'ясовують слідчі. Відомо, що після 2 годин слухань підсудний кинув вибуховий пристрій у вбиральні та спробував утекти. Його зупинив вартовий пострілом у повітря. Після цього Гуменюк забарикадувався в конвойному приміщенні і там пролунав вибух. Поранені 2 кордівців, що брали участь у штурмі. Ігоря Гуменюка звинуватили у теракті у 2015 році під час мітингу проти голосування за особливий статус ОРДЛО. Під Верховною Радою він кинув у правоохоронців гранату. 4 нацгвардійців загинули, 10 людей були поранені. Гуменюку, який воював на Донбасі, в АТО загрожувало довічне ув'язнення. Своєї провини він не визнавав. З нами на зв'язку Ірина Фролова. Це суддя-спікер Шевченківського суду. Вітаємо вас. Вітаємо вас, пані Ірино. Вітаю вас, добрий день. Хочу коротко викласти свої певні і не свої суду бачення і пояснення з цього приводу. Ну, по-перше, Шевченківський районний суд висловлює подяку працівникам правоохоронних органів щодо реагування та вжиття відповідних заходів щодо надзвичайної позаштатної ситуації, яка вчора відбулася в суді. Відомо, що є постраждали, і ми бажаємо одужання швидкішого та щоб все закінчилось добре. Це по-перше. По-друге, що наразі відомо? Відомо, що порушено, що проводиться досудове розслідування за фактом умисного вбивства, за фактом посягання на життя працівників правоохоронних органів, а також спроби втечі з-під варти з застосуванням вибухового пристрою. Суть обвинувачення, коротко вже зазначили, ще раз хочу сказати, що вчора о 15-й відбувся черговий розгляд справи за обвинуваченням Гуменюка, який обвинувачується у вчиненні терористичного акту, санкція статті дійснення, якою передбачає довічне позбавлення волі. Суть обвинувачення полягала у тому, що наприкінці серпня 2015 року обвинувачений Гуменюк спільно з іншою особою, приймаючи участь в мітингу біля Верховної Ради, де перебувала велика кількість правоохоронців з метою впливу на Верховну Раду для прийняття певних рішень, а також з метою привернення уваги до своїх поглядів, вчинив вибух, внаслідок якого загинуло 4 нацгвардійців, молодих хлопців, строковиків. Ще 4 отримали тяжкі тілесні ушкодження, а решта, понад 140 осіб, отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Що стосується тривалості розгляду справи у суді, то треба зазначити, що дана конкретна справа не у суді, а досудове розслідування тривало більше року. Проведено безліч експертиз. Кількість томів судової справи складає 50. Справа надійшла до суду наприкінці 2016 року. Були певні ситуації з визначенням підсудності, тому що всім відомо, що місцем скоєння злочину був Печерський районний суд. Справу визначали підсудність, визначили Шевченківському суді. Крім того, за клопотанням сторони захисту визначено, що розгляд справи мав відбуватися з судом присяжних. Формування суду присяжних тривало в часі. Це не швидка процедура. За період розгляду складу суду стороною заходу було заявлено 37 відводів. Процедура розгляду відводів теж займає час. Справа була призначена в судові засідання 105 разів. 36 разів оскаржувалась постанова про продовження строку тримання під вартою Гуменюка. Через неявку захисника в судове засідання справа відкладалась 20 разів. Крім того, головуючому справі з огляду на зловживання стороною захисту своїми процесуальними правами було зроблено звернення до Центру безоплатної правової допомоги і 7 разів призначались захисники з відповідного центру. Ще момент. Наближаючись до завершення розгляду справи, почалася агресія з боку Російської Федерації, у зв'язку з чим один із присяжних вступив до лав ЗСУ, що не уможливлювало участь його у суді. Суд звертався до уповноважених органів з метою його демобілізації для того, щоб завершити розгляд справи. Проте рішення позитивного не отримав, і справа почалась розглядати спочатку новим складом суду. Слід наголосити на тому, що сторона захисту неодноразово оскаржувала в апеляційному порядку з продовження строків тримання під вартою Гуменюка. Всі рішення суду були залишені в силі. Сподіваємося, що кримінальні справи, досудове розслідування яких триває, якнайшвидше будуть закінчені. Ми будемо всі знати об'єктивні обставини. Коментувати щодо порушення, щодо
початку строку досудового розслідування справ, я не можу. Іде, триває досудове розслідування у цих справах. Пані Ірино, а як же сталося так, що підозрюваний зміг пронести до суду вибухівку? Тому що от ми, журналісти, ми не з чужих слів знаємо, наскільки важко пройти до будівлі суду, тому що перевіряється все. І проходиш рамку, і сумки, все перевіряється. Як можна було не побачити вибухівку? Наразі мені відомо, що порушено теж, не порушено, а розпочалось досудове розслідування за фактом щодо роботи служби, яка супроводжує конвойної служби, яка супроводжує підозрюваних, щодо можливості отримання цієї вибухівки обвинуваченим. Але коментувати щось-небудь з цього приводу я не маю змоги, тому що це неможливо. Знаю, що триває досудове розслідування, ДБР займається цим фактом розслідування. Деталі будуть пізніше, коли про це можна буде говорити. Наразі не можна про це говорити, але порушено це питання. Ірино, я хотів би конкретизувати, якою ви бачите відповідальність саме суду, не захисників, не прокуратури, не присяжних, а саме суддів Шевченківського суду за те, що ця справа розглядалась не те, що навіть, я не можу навіть сказати довго, мені дуже складно підібрати термін для того, щоб описати, що відчуває людина, яка 8 років перебуває в СІЗО без вироку. Мені здається, так не має бути. Я хочу конкретизувати зараз ваше питання, з вашого дозволу. Відповідальність суду за що? За такі тривалі терміни розслідувань, судових слухань. Ну, дивіться, для того, щоб казати про якусь відповідальність, ми маємо встановити вину, правильно? Скажіть, будь ласка, це не обов'язково кримінально-адміністративна категорія. Ну, в адміністративних теж треба встановлювати вину. Скажіть, будь ласка, якщо суд вживає заходів, якщо він вже завершує справу, і один учасник складу суду виходить із складу суду, відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу України, має розглядати справу новий склад суду. В чому вина суду? Суд звертався до уповноваженого органу, верніть нам, ми завершимо розгляд справи. Але відповіді ми не отримали. То що мав робити суд? Суд мав розпочинати справу спочатку. Формувався новий склад суду, нові присяжні. І по процедурі, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, а всі рівні перед законом. Кримінально-процесуальний кодекс, він для всіх однаковий. Ми не можемо не спочатку розпочати, хоча ми дійсно розуміємо, що справа розглядалась довго в часі. Ми всі дійсно це розуміємо. Але є закон, і ми всі рівні перед законом. Справа мала розпочатися спочатку. На жаль. Така норма кримінально-процесуального закону. Яка вина суду в тому, що він діє відповідно до норм закону? В чому вина суду? Я не покладаю вину в жодному разі на суд. Я питаю про відповідальність, це дещо інша категорія. Але я думаю, ми достатньо від вас почули. Дякую, що ви вийшли в ефір для того, аби прояснити нам позицію. Ірина Фролова, суддя, спікер Шевченківського суду. Ми принаймні завжди готові пояснити. Ми зараз готуємо прес-реліз, який буде офіційно на сайті суду, на сторінці у Фейсбук. Вчора до мене звертались журналісти, які намагалися отримати коментарі. Ми завжди готові до діалогу і роз'яснити ситуацію, яка відбувається у суді. Ми готові до діалогу, будь ласка. Пані Ірино, ми вам дякуємо. Будь-які факти. Приймаємо їх. Приймаємо і тримаємо опір. І пояснюємо, чому так відбувалося. Дякую вам за ці пояснення. Ірина Фролова, суддя-спікер Шевченківського суду, розповіла нам про деталі вчорашнього інциденту, який стався у суді, і прояснила позицію самої інституції, самої установи щодо того, чому так довго розслідувалася ця справа. Я нагадую, що майже 8 років обвинувачений у тому злочині, про який сказала пані Фролова, провів у СІЗО, так і не почувши вироку суду.